Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня п'ятниці» 3 січня у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Реформу децентралізації обговорювали директор Інституту розвитку територій та представники місцевої влади. Потребує допомоги подружжя Панькевичів із Хлібичина. Волонтери проекту «Будуємо Україну разом» ремонтують церковну резиденцію у Воскресінцях. В новорічну ніч в поліцію надійшло понад 200 звернень від громадян. Флешку з елементами косівської кераміки виготовила коломиянка Антоніна Жолобайлюк. Тепер про це та інше більш детально. Децентралізація влади, розмежування повноважень між місцевим самоврядуванням і виконавчою владою та упорядкування територіальної організації влади. Із метою роз'яснення реформи, яка триває в Україні, до Коломийської райдержадміністрації приїхав директор громадського об'єднання «Інститут розвитку територій» Юрій Ганущак. Із представниками місцевої влади експерт, власне, й обговорив ці питання та подальші її кроки в рамках актуальних державницьких змін. Юрій Ганущак, директор громадської організації «Інститут розвитку територій», бере участь у розробці реформи територіальної організації влади, консультує Міністерство розвитку громад і територій, а ще уродженець Коломиї. Тому добре знає всі проблеми та перспективи нашого краю. У рамках реформи експерт, власне, зустрівся з керівництвом Коломийського району, щоб обговорити подальші кроки. Наразі йдеться про те, що буде після того, як перший етап, який називається формування адмінтерустрою базового рівня, формування громад. Він має бути закінчений. І що далі? Зараз президент вніс законопроект про зміни до Конституції, яким передбачається наступні речі. Перша позиція – це адмінтерустрій. Трирівневий адмінтерустрій. Тобто громади, округи, області. Немає міст обласного значення, немає районів, немає булки з родзинками. Є три рівні. Громади у нас є сільські, тобто базовий центр – це село. Є селищні, є міські, але в них статус одинаковий. Переважна більшість повноважень, власне, й буде на цьому базовому рівні. І Конституція про це чітко говорить, пояснює Юрій Ганущак. Натомість обласні й окружні ради будуть створені, якщо є відповідні права для цих рівнів, визначені законом. Якщо немає, а швидше всього, що перші 5 років після створення округів не буде таких повноважень, вони будуть на рівні або громади, або на рівні області, то в такому разі не створюється відповідна окружна рада. Що буде на окружному рівні? Окружний рівень створюється саме для цілей державного управління. Тобто, якщо громада, ключові слова, це спроможність і доступність громадян, то округ – це рівень для бюрократів, для чиновників. Тобто, там є префекти, це людина, яка від імені уряду, а в деяких повноважень від імені президента, здійснює державні функції, саме координацію діяльності територіальних органів виконавчої влади. Це адміністративний нагляд за законністю актів органів місцевого самоврядування, продовжує Юрій Ганущак. Конституція передбачає, якщо префект бачить, що певний документ незаконний, то він зупиняє його дію і подає до суду, каже експерт. І у випадку, якщо рішення є маніфестаційним, те, яке порушує територіальну цілісність, унітарність і там, загрожує національній безпеці, то в такому разі реакція має бути швидкою і жорсткою. Ну, я думаю, що такого ніколи не буде, але це треба передбачати, тому що в нас дуже агресивний сусід, і відповідним чином там спровокувати якусь там громаду прийняти рішення із серії «Путін, помоги», бо зможуть. Так от, реакція має бути блискавична, швидко. Це зупинення діяльності органу місцевого самоврядування, впровадження інституту уповноваженого на цю територію, далі рішення Конституційного суду, якщо Конституційний суд визнає, що дійсно мало місце такий акт, то в такому разі дострокове припинення повноважень
приймає рішення Верховна Рада і дострокові вибори. Отож, префект – це основна посадова особа в системі виконавчої влади на території округів. Так тепер називатимуть райони. Загалом в Україні має бути 96 округів і, відповідно, 96 префектів окружного рівня, каже Юрій Ганощак. І префекти центрального округу в області одночасно будуть і префектами області. Звісно, усе це за умов прийняття змін до Конституції. Префект призначається президентом за поданням уряду в порядку визначеному закону. Законом ми хочемо передбачити кадровий резерв для того, щоб призначали саме тих людей, які є підготовлені, які гідні цієї посади, мають відповідний досвід. Тобто людина має пройти вишкіл, має пройти перевірку, також на психологічні певні стійкість. І тому це буде складний. Для чого це робиться? Для того, щоб це було не політичною посадою, а адміністративною посадою, щоб він не виконував політичні функції. А для того, щоб він був стійкий від спокус, ротація 3 роки. Тобто на одному місці 3 роки його переводять в інший округ. Ну і це також потрібно для єдиного права застосування на всій території України. Юрій Ганощак переконаний, нам потрібна цілісна держава і, відповідно, цілісна система управління. Префекти мають підпорядковуватися безпосередньо уряду, а не обласній владі. У Івано-Франківській області, ймовірно, буде 3 округи, створених навколо великих міст. Зокрема, це робиться для формування адміністративної еліти. Це ж питання не тільки префектів, це питання також територіальних органів виконавчої влади. Тобто, наприклад, те ж саме управління поліції. Треба розуміти, що повний комплекс тих завдань, які ставляться за поліцією, виключаючи, можливо, тільки важкі злочини, які забирає на себе обласний рівень, весь інший комплекс завдань має виконуватися саме рівнем окружним. Ну, очевидно, що це і слідчі органи, і лабораторії, і це достатньо інтелектуальна робота, і тому це мають бути великі міста, вище 50 тисяч. Тому отакий принцип формування у нас тих самих округів. Експерт переконаний, зміни до Конституції якраз на часі. Вони вкрай важливі, адже це фактично нове життя української нації, її розвиток та перспективи у нових умовах. Подружжя Панькевичів із Хлібичина залишилося без даху над головою. Їхнє помешкання згоріло. Встигли врятувати лише документи. У чоловіка та жінки зі Снятинщини онконедуги, які потребують дороговартісного лікування. Номер картки Приватбанку бачитимете впродовж сюжету на екрані. Любов Панкевич з Хлібичина, що на Снятинщині. Там мешкає зі своїм чоловіком, у якого друга група інвалідності. Нещодавно його прооперували, бо діагностували рак горла. Попереду у чоловіка курс хіміотерапії. Він майже не говорить, бо він мав 2 інсульти. Не здужує і пані Люба. Мені врізали пеліпи по-жіночому. І дуже велика кровотеча в мене була. І сказали, направили мене онколікуватися. Дійшла до лікаря у нас у Загвоздці, сказала, що я не маю відки. Щоб він, як може, назначив мені уколи удома. 18 грудня у родині сталася ще одна біда. Пані Люба якраз поїхала по ліки. Та їй подзвонили, щоб терміново поверталася додому, бо її хата горить. Приїхала, а хату вже догорала, і чоловіка мого цього хворого вивели. У нього згоріла вже шапка, сведер імився. Жінка каже, поки чекали пожежників, сусіди гасили помешкання самотужки. Встигли винести документи. Тут газова колонка стояла, тут гідрофер стояв, тут стояла стиралка, автоматка, кухонник. У нього стояло, нема нічого. Все погоріло. Ну що, нема нічого. Ось гади, це моя посадка. Все згоріло. Нема в хаті ні одної, ні ліжки, ні миски, ні спікли, нічого, ні вилки, ні, вже вся техніка погоріла. Зараз Любов Панькевич із чоловіком живе у сусідів. Каже, дуже вдячна небайдужим, які зараз усіма силами намагаються відновити будинок. День і ніч люди роблять, щоб могли ми зайти до хати. Жінка продовжує, грошей немає навіть на елементарні речі. А вже на 2 січня чоловікові призначило хіміотерапію. Щоб її оплатити, потрібні понад 5 тисяч гривень, а взяти їх немає де. У мене рак горла 3-ї стадії. Прошу всіх, я не маю на хіміотерапію.
Щоб допомогти родині Панкевичів, надсилайте кошти на картку Приватбанку номер 51 68 75 73 99 01 87 22. Немає це. Ні роїзди, ні за що лікуватися. У Воскресінцях ремонтують церковну резиденцію. Стара будівля біля храму Воскресіння у найближчому майбутньому має стати центром молодіжного розвитку. Ремонт триває вже кілька років, роблять усе силами парафіян храму. А тепер їх підтримали й волонтери проекту «Будуємо Україну разом». 10 юнаків та дівчат впродовж 2 днів допомагали майстрам усім, чим могли. «Будуємо Україну разом» – це волонтерська програма, завдяки якій молодь може подорожувати Україною та допомагати нужденним. Зокрема, волонтери цієї програми допомагають сім'ям або ж підтримують місцеві громадські простори та молодіжні платформи. Заснували цей проєкт у 2014 році з ініціативи Львівської освітньої фундації, розповідає представниця відділу комунікації проєкту БУР Анастасія із Запоріжжя. Нещодавно волонтери розпочали працювати у новому форматі «Бурчик». Взимку вирішили робити бурчик на містах, які тривають 1-2 дня, і до них можуть більше долучатися місцеві жителі, не потрібно нікуди їхати. Саме у форматі бурчику 10 волонтерів з Коломиї та інших регіонів України впродовж 2 днів допомагають ремонтувати церковну резиденцію храму Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви у селі Воскресінці, розповідає Віктор Лесик, очільник Івано-Франківського осередку програми «Будуємо Україну разом». Програма «Будуємо Україну разом» також надає невелике фінансування. В цьому випадку ми профінансували саме матеріали, які ми тут облаштовуємо. Це приміщення, всі решта, тобто роботу майстрів, харчування забезпечує самоорганізатори. Це, зокрема, благодійний фонд «Коник Хелп» та церква, яка якраз запросила нас сюди. У майбутньому ця кімната церковної резиденції має стати центром молодіжного християнського розвитку, розповідає Назарій Тодорів, директор благодійного фонду «Коник Хелп». Саме з ініціативи цієї організації волонтери приїхали у Воскресінці. Знаємо, що тут священник хоче зробити такий молодіжний простір з резиденції, щоб молодь мала можливість десь розвиватися, десь збиратися, щоб навіть про це мати можливість і приїхати на суботу-неділю, щоб це були якісь і реколекції, ну, для розвитку молоді. І того десь звернулися до БУРу, БУР це підтримав. Основні роботи виконували майстри, місцеві мешканці і парафіяни храму, також на волонтерських засадах. А вже представники програми БУР допомагали їм усім, чим уміли. Після насиченої праці для волонтерів організували екскурсійну програму Коломиєю, адже проєкт БУР – це не лише соціальна допомога, а й культурний обмін. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК. У новорічну ніч в поліцію надійшло понад 200 звернень від громадян. Надзвичайних ситуацій у Коломиї та районі не сталося. В основному були майнові злочини, тобто крадіжки. А ще люди скаржилися на використання піротехнічних засобів, хоча це питання не врегульоване жодним законом на рівні держави, пояснює начальник відділу поліції Остап Білейчук. Саме в новорічну ніч у нас саме більше було таких скарг. Нами проводилися заходи щодо продажі даної продукції. Вилучено більше 1000 таких петард, інших всяких виготовлених стрілпакетів, можна казати, які були застосовані людьми, які десь займалися таким безпорядком в місті. І ми затримували таких людей, доставляли відділ, встановлювали і при них вилучали. Однак, я би хотів сказати, що закон не регулює заборону відповідальності будь-якої особи, яка застосовує петарди чи салюти. На даний час орган місцевого самоврядування має право прийняти щодо обмеження такої дії, однак відповідальність за це не передбачена. Тому на рівні держави це повинно бути забезпечено і десь держава повинна врегулювати дане питання відповідним законом. Крім цього, я би хотів сказати, що ми контролюємо діяльність даних підприємств. Якщо порівняти, що стосується продажі іменно петард і салютів, чи піротехнічних оцих засобів, які так називаємо. На даний час, от можна сказати, що масової продажі з-під прилавка, назвемо так це, цих піротехнічних заходів немає, так як було у нас в минулі роки. Ви пригадуєте, як у нас було по місту близько таких 20-30 точок по різних там перехрестках стояли
і це продавали. На даний час вони є, але це не є масовість. І ми присікаємо. У нас теж, я хотів повідомити, було проведено з 25 грудня і по даний час проводяться рейдові перевірки щодо дотримання законодавства в цій сфері. І так само вилучаються і салюти, і петарди, які продають незаконно. І саме біля ялинки з 31 на 1 нами також була вилучена партія петард і салютів, які продавалися прямо біля ялинки. Це є, я хочу сказати, у нас є свідомі люди, які реагують на це і нам повідомляють, що є такі. Є такі, що і присікають, коли кидають петарди, тому що це люба сім'я, яка йде з дитиною відпочивати. Дитина не лякається цього вибуху, а є деякі, можна сказати, такі недобросовісні громадяни, жителі от нашого міста і гості, які хочуть чим голосніше оцей піротехнічний засіб, тим він рахує, що він якийсь зробив подвиг для себе чи для когось. Тому однозначно з 31 на 1 ми вживали заходів цих, так, була кількість, я хочу сказати, що вона була менша, набагато, чим того року. А 1 числа це взагалі було до мінімум зведено. Ситуація була на Новий рік контрольована. Можна відзначити те, що ми внесли службу у посиленому варіанті несення служби, забезпечували під час новорічних свят повністю публічну безпеку. І з основних таких злочинів, які у нас ставалися на території міста району, це були майнові злочини. Це було вчинено 5 крадіжок, мина громадян, з них легких 3 і 2 тяжких. Що саме основне, хотів би сказати, що в нас попереду різдвяні свята, значить ці свята так само будуть проходити в посиленому варіанті, поліція буде переведена повністю на посилений варіант несення служби. Хотів би попросити жителів міста Коломиї і району, також гостей, дотримуватися порядку, дотримуватися увічливості до культурної поведінки, і хотів би попередити про те, що з 6 січня 2020 року з 18 години буде обмежений рух в центральній частині міста, він буде обмежений до 9 січня 2020 року включно. Хотів би сказати, що на даний час нами проводяться рейдові такі операції, можна сказати, щодо попередження недопущення грального бізнесу на території міста Коломиї і Коломийського району. Протягом грудня-січня місяця було припинено роботу в 20 гральних закладах, які на даний час не функціонують. Робота повністю припинена. Цих 20 закладів, з них 18 у місті Коломиї і 2 у Коломийському районі. На даний час вони функціонувати не будуть, в зв'язку з тим, що закон не регулює будь-яку діяльність ігрового бізнесу. Поки не буде прийняти якийсь закон, який буде регулювати їхню діяльність, поки не буде заклади працювати. Це стосується всіх закладів, букмекерських контор, лото, а також інших ігрових залів. Ми на варті вашої безпеки. Очільник прикарпатської поліції Володимир Голубош привітав краян зі святами. Наголосив, що спільними зусиллями вдалося зробити Прикарпаття ще безпечнішим для мешканців та гостей краю.
грудня минулого року косівська кераміка у списку ЮНЕСКО. Традиції гуцульської кераміки з успіхом продовжують талановиті студенти. Косівськими візерунками юні художники-керамісти прикрашають глечики, підсвічники, горнятка, кахлі та пазли. Якими ще унікальними виробами дивують студенти Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва, розкаже наша кореспондентка. Флешка в гуцульському стилі? Легко. 22-річна коломиянка Антоніна виготовила унікальну флешку із традиційним косівським розписом. Дівчина навчається на третьому курсі Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва у відділі «Художня кераміка». Це вже друга освіта. Перша – педагогічна. Антоніна розповідає, спочатку планувала виготовити флешку для подруги як подарунок. Проте пізніше плани змінилися. Думаю, чому б не зробити це на завдання по темі. Я запропонувала це своєму викладачу, і вона одобрила, це мені дуже так сподобалось. І далі я почала ескізувати, ми почали розробляти ескізи, викладач там все затверджував, і відповідно спочатку був макет, малювався ніби планшет, а потім вже відповідно робилася робота в матеріалі. Але взагалі до цієї роботи мене готувала моя викладачка Олександра Володимирівна Кушнір. Створювалася робота менше 2 тижнів. Спочатку із глини сформували частини виробу, які Антоніна розмалювала традиційними косівськими візерунками. Пізніше вироби двічі випалили. Дві частини склеїли і вийшов сувенір. Решта 8 частин поки що не готові, зберігаються у керамічній шкатулці. А ось макет майбутнього виробу студентка виготовляла за допомогою комп'ютерного моделювання, розповідає викладачка Олександра Кушнір. Поряд із проєктуванням та виконанням в роботі в матеріалі студенти виконують комп'ютерне проєктування своїх завдань, де у 3D-моделюванні вони створюють об'ємні свої макети проєктів. Це завдання надзвичайно допомагає їм, тому що вони вже перед тим, як виконувати в матеріалі, вони вже бачать, як воно буде в об'ємі виглядати ще віртуально. І там можна змінювати і пропорції, і орнаментику. Тобто вони бачать уже, як в об'ємі не просто на площині намальовано, а в об'ємі. Наприклад, цей проєкт є жолоба Люк Антоніни, якраз подарунковий набір із такими флешками, а це Міленка Олександра, свічник, зроблений у традиціях косівської кераміки. До речі, моделювати саме орнаментику у комп'ютерній графіці косівську – це одне із найважчих завдань, яке є. Роботи художників-керамістів зберігаються у музеї закладу, каже Олександра Кушнір. Кожного року у студентів є особливі роботи, тому що це кожен студент – це є окрема творча особистість. І більш творча чи менш творча – це вже залежить від характеру самого студента. Антоніна й надалі планує вдосконалювати свої вміння в техніці виготовлення гуцульської кераміки. Я ще ескізу як такого не маю, але вже в голові так образно вже уявляю, що це має бути. Це так далі в цифровому напрямку, щось пов'язане з комп'ютерами, з новітніми якимись технологіями. Планую далі в цьому напрямку рухатись, планую щось робити. Можливо, якщо вийде якісь виставки робити керамічні. Ось цьому пані. Хочу творчо себе розвивати. У Коломиї змагалися шахісти. Спортивна зустріч відбулася у 9-му ліцеї. Тут є добра база із комп'ютерною технікою та програмним забезпеченням. Відповідна література для навчання, гри в шахи, кажуть організатори. У ліцеї відбулися змагання зі швидких шахів серед команд родин шахового гуртка. Склад команди – 1+1, тобто один юнак до 14 років і один прямий родич – батько, мати, дідусь чи бабуся. Такі змагання родин є досить популярними. Тут відчувається відповідальність кожного гравця команди за його результат. Цей турнір проводиться традиційно в останню неділю року і є своєрідним підсумком. Цього разу змагалися 10 команд за швейцарською системою, 6 турів. Контроль часу по 10 хвилин кожному учасникові на всю партію. Гра була впертою, цікавою, і після кожного туру відчувалося хвилювання гравців за свої результати. 5 команд до передостаннього туру боролися за високі призові місця, і тільки останній, 6-й тур, визначив кращих. Так, у підсумку в нелегкій боротьбі перше місце виборола команда Максима Кузьмина з Саджівки з високим результатом
5 балів з 6 можливих. Друге місце у команди Іллі Цапа з Коломиї – 4 бали. І третє місце – команда Віталія Погорецького – 3,5 бали. На своїх шахівницях кращі результати показали юнаки Віталій Погорецький – 5,5 балів із 6, Остап Павлів і Максим Кузьмин – по 5 балів. Батьки – Юрій Кульматицький – 4,5 бали, Василь Цап і Андрій Кузьмин – по 4 бали. Команду переможця і призерів нагородили перехідним кубком, грамотами, медалями, а всі команди – солодкими подарунками. Суддя та організатор змагань Василь Слободян. 26 січня в Коломиї відбудеться концерт Віктора Пашника. Бандурист, гітарист, бард виконає авторські та народні пісні. Концерт нашого земляка Віктора Пашника відбудеться у Коломийському палаці культури «Народний дім» 26 січня, початок о 17 годині. І це все на сьогодні. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня. Отож, хай щастить і до зустрічі.